Понад 450 школярів з усіх загальноосвітніх навчальних закладів Тернополя взяли участь у дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Її міський етап відкрили у Тернополі на театральному майдані. «Сокіл Джура» в кількості 33 команд з нагоди урочистого відкриття змагань Вишиковини. Розпочалось відкриття гри урочистим підняттям державного прапора та виконанням національного гімну. Військові капелани благословили учнів. Урочистого настрою додавав музичний супровід оркестри «Волі». З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Тернополя Сергій Надал. Я вітаю всіх учасників військово-патріотичної гри. Ще раз зичу всім перемоги. Бажаю, щоб умови вишколи і гри робили сильнішими кожна команда і кожен з вас особисто. Я бажаю вам кожному особистої перемоги, тому що найвища і найсильніша перемога – це перемога над самою себе. Перемогти свої слабкості і свої страхи. Бажаю перемоги у грі, бажаю перемоги в навчанні, в спорті, у всіх ваших щоденних справах. Слава Україні! Школярі протягом тижня змагатимуться у різних випробуваннях за окремими графіками. Для наймолодших захід проходитиме у формі гри, а старшокласники поміряються силою у нормативах зі стройової підготовки, вогневої стрільби, на швидке розкладання і складання зброї. Дівчата покажуть свої вміння у військово-медичній підготовці. Напевно, щоб підтримати наших хлопців зі сходу, щоб показати, те, як ми переживаємо за них, хочемо підтримати. Вона закаляє, додає досвіду. Вона проходить в три етапи: там військова підготовка, туризм і медицина. Такі захоти зазвичай проводяться, щоб розвинути військово-патріотичний дух у молоді, адже молодь – це наше майбутнє. І тому воно має розвиватися і знати про свою історію. І розуміти, що від молоді залежить наше майбутнє України. Зважаючи на сучасні умови, школярі із задоволенням вивчають предмет «Захист вітчизни», каже головний суддя змагань підполковник Валерій Бондар. Я вже 3 роки як директор школи, 3 роки суддя. І важко сидити? Ви знаєте, я думаю, що з одного боку важко, з одного боку і легко. Легко, тому що я саме військова людина. Тяжко, тому що діти є діти. До них треба індивідуальний підхід мати. Любий захист, що стосовно військово-патріотичного виховання, в наші часи треба проводити. Любий. Що можете побажати дітям? Дітям тільки успіхів, натхнення, щоб вони показали дійсно свій результат, щоб переміг найкращий і щоб було що згадати.